телеканал «Миколаїв» та кінотеатр «Мультиплекс» презентують. Всім привіт! Ви дивитесь новий осінній випуск «Тайм кіно». І з вами я, Дар'я Коноваленко. Сьогодні ми з вами поговоримо про легендарний фільм, який зібрав під своїми знаменами двох володарок та одного номінанта на Оскар. Довгоочікувана стрічка від режисера Валентинка та «Місце під соснами» Дерека Сієнференса, заснована на світовому бестселері М.Л. Стедмана. Історія про втрачене і здобуте щастя, яка має неочікувані повороти. Зустрічайте легендарну стрічку під назвою «Світло між двох океанів». У головних ролях Майкл Фасбендер, Алісія Вікандер, Рейчел Вайс, Флоренс Клері, Джек Томпсон, Томас Унгер, Джейн Менелос, Гаррі Макдональд, Ентоні Хейес, Бенедикт Харді. Це останній фільм студії DreamWorks, дистриб'ютором якого стала компанія Walt Disney Studios. Дві ті хвилини, що провів із тобою. Мій любий Том, мене не полишає відчуття, ніби я завжди тебе знала. Усі мої думки про тебе. Історія розгортається на віддаленому від великої суші австралійському острові. Після закінчення Першої світової війни доглядач маяка і його дружина стикаються з моральною дилемою, коли вони знаходять човні новонароджену дитину і мертвого чоловіка. Пара вирішує виховати дитину як свою власну, не уявляючи, наскільки руйнівними будуть наслідки їхнього вибору. Коли дівчинка підростає, вони зустрічають жінку на ім'я Ханна, у якої у морі зникла дочка, в той же час, коли вони знайшли свою. Сценарій фільму заснований на одноіменному романі М.Л. Стедман. Татусю, якого я дуже і дуже і дуже люблю. Як тебе звати? Люсі. Люсі. Була рада знайомству. Бувай. Бувай. Моя сестра пережила страшну втрату. Її чоловік разом із дочкою загубилися в морі. Вони були б одного віку з вашою дівчинкою. Здобувши любов, ми мусимо зізнатись. Вона її мати. Я її мати. Комусь відомо, що моя дочка вижила. Чи можливо її відпустити? Ти будеш у безпеці, я захищу тебе, обіцяю. Ви бачили, що ми з нею зробили? Вже запізно. Номінанти на премію «Оскар» Майкл Фасбендер, Алісія Вікандер, Рейчел Вайс. Колись це здаватиметься сном. Я дуже, і дуже, і дуже тебе люблю. Світло між двох океанів. Дивіться у вересні. Вирушайте на перегляд нового фільму під назвою «Світло між двох океанів» до багатозального кінотеатру «Мультиплекс». З вами була Дар'я Коноваленко. Дивіться телепроект «Тайм кіно» і завжди залишайтесь у центрі новинок кіноіндустрії. До зустрічі у «Тайм кіно». Па-па!